Б'є, значиться, десь такими плакатами 8 березня вийшли жінки на захист своїх прав. Кажуть, це не хода дівчата з неголеними ногами і проти чоловіків. Це вимоги справедливого ставлення до себе, рівних можливостей і зарплат. Однак вони були не самі. І з геть протилежними закликами вийшли супротивники фемінізму. Правоохоронцям навіть довелося ставати кордоном між ними, щоб такої сонячної днини минулося без сутичок. Сергій Яременко, далі. Ми зустрічаємося з нею біля станції метрополітену. Єва киянка, їй 16 років, і сьогодні вона вперше братиме участь у правозахисній акції. Коли мені було 16 років, я не виходив на правозахисні акції. Розумію, але зараз це так досить швидко змінюється і поширюється. Зараз ми маємо набагато більше інформації і доступу до цієї інформації. Темою боротьби за права жінок Єва цікавиться давно. І каже, за свої 16 років уже встигла стикнутися з дискримінацією. Сьогодні все ще залишається дискримінація, сексизм і стереотипи. От, і тому з цим важливо бороти. В чому сексизм проявляється? Дуже часто це такі маленькі деталі, які ми не помічаємо. Наприклад, посміятися жінки за кермом, сказати, що ти будеш як жінка. Ми йдемо на Михайлівську площу. Саме тут анонсували збори на марш жінок. До початку акції ще півгодини, а на Майдані вже чимало люду. Люди перестають боятися фемінізму та сприймати його як марш агресивних жінок з небритими ногами, а розуміють, що так, проблеми є. Просто біля акції «За права жінок» збирається контракція, учасники якої – проти фемінізму. Між обидвома акціями лише декілька метрів відстані і чисельні кордони поліції пропускають лише учасників одного та іншого заходу і засоби масової інформації. Учасники і учасниці акції «За права жінок» опонентів здебільшого ігнорують. Деякі супротивники фемінізму підходять до них і влаштовують дискусії. Мужчина має заробляти гроші, приносити в сім'ю, захищати сім'ю. Жінка має рожати дітей. Це пан Сергій. Він говорить, що вийшов сюди боротися з насадженням поняття гендер. Маразми в Америці, маразми для гендерів, туалети, третій туалет. Ну, є мужський, жінський, третій. В школах це проповідується. Я проти цього всього. Проти третього туалету? Да. А ще пан Сергій проти фемінізму. Всі феміністки – це лесбіянки. Вони, да. Ну, 90% і 100% – це лесбіянки. А звідки у вас така статистика? Я знаю. Звідки? Тому що я інтересуюся цим. Ті, хто вийшов за жіночі права, кажуть, тішаться, що в акції проти фемінізму також беруть участь жінки. Насправді вони навіть не усвідомлюють, але право виступати на публічних заходах вони отримали завдяки жінкам, які боролися до цього. Тому ми пишаємося тим, що ми поряд. Головне, щоб не було конфлікту і всім було комфортно бути поряд. От ці люди проти України, тому що вони пропагандують аборти. А цього чоловіка звуть Олександр. Він називає себе священником і йому поряд з феміністками некомфортно. Цю прикрість досить швидко виправляють поліцейські. Можна вас попросити? Я священнослужитель, стою на своєму праву. Ви не повинні бути священником. Я не бачу, хто ви. Я вам покажу удостовірення. Я вам удостовірення покажу. Алло. Не трогайте мене. Серед тих, хто вийшов за права жінок, чимало й чоловіків, вимагають рівності і аби у Верховній Раді кількість жінок дорівнювала кількості чоловіків. В нашому, в українському суспільстві, за тими офіційними даними, які ми маємо, більше половини – це жінки. Я думаю, що вони заслуговують на право бути представленим в парламенті паритетно. Після години мітингу на Михайлівській площі марш жінок рушає в бік Майдану Незалежності. Ви бачите, там діти! Там діти 16-літні! І їм розрішають всіми губами ходити. Це пані Маргарита, і така акція її обурює. Бо вона вважає, що фемінізм зазіхає на традиційні цінності. Україна не садом! Україна для натуралів! Ті, хто проти фемінізму, йдуть просто в колоні з феміністками. І без перешкод несуть плакати зі своїми гаслами. Марш жінок проминає Майдан, вулицю Хрещатик, з Європейської площі сходить до Поштової. І там, в оточенні поліціянтів, учасники акції згортають свої плакати і спускаються в метро. Я думаю, що буде виходити більше і більше людей, тому що ці люди прийшли сьогодні сказати «ні насильству». Ми хочемо
безпечного простору. Ми хочемо прав людини. Додому збирається їхати і Єва. Попри спроби провокацій на маршу жінок, Єві її перший правозахисний досвід сподобався. Враження просто неймовірні, погода чудова, все так відчуття такої єдності. Наступного року обов'язково буде, я впевнена, буде ще більше людей. Сергій Єременко, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.